І до надзвичайних подій. У Мелітополі молодик вирішив заробити та зробив у себе вдома цех із виготовлення спиртних напоїв. А тим часом вогнеборці ліквідовували пожежі і виявили 3 трупи. Про ці та інші події дивіться у нашому зведенні. В одному із приватних будинків Мелітополя викрили підпільний цех з виготовлення горілки. Місцевий мешканець 2003 року народження переобладнав одну із кімнат для виробництва незаконного спиртного. Загальний об'єм вилученого – майже 500 літрів спирту та 900 пляшок об'ємом півлітри готової продукції. За даними правоохоронців, все це йшло на роздрібний продаж. У Вільнянському районі правоохоронці провели обшук приміщення одного з дачних кооперативів, де виявили наркотики та психотропи. 22 набої для травматичної зброї і пістолет. За цінами чорного ринку сума вилученого становить 40 тисяч гривень. Неподалік села В'ячеславка Бердянського району 45-річний водій трактора не впорався з керуванням на ґрунтовій дорозі через те, що її розмило дощем. Транспорт разом з причепом перекинувся, а пасажир, який перебував у кабіні від отриманих травм, загинув на місці. На вулиці Григорія Квітки-Основ'яненка у Запоріжжі горів житловий будинок. У ході ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло 41-річного чоловіка без ознак життя. У селищі Веселе Мелітопольського району на території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі 12 квадратних метрів. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. А в селі Менчикури в кімнаті житлового будинку горіли домашні речі та меблі. Вогнеборці під час ліквідації загоряння виявили тіло 67-річної жінки без ознак життя. Причина пожеж встановлюється. У Мелітополі на вулиці Підгірній загорівся моторний відсік легковика. Рятувальники ліквідували пожежу за 4 хвилини, а на вулиці Чкалова в кімнаті житлового будинку горіли домашні речі та меблі. Постраждалих пожеж немає. У Бердянському районі у селі Нововасилівка сталася пожежа у прибудові та на даху житлового будинку. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився 75-річний власник будинку.